Доброго ранку, університетська спільнота! Ми раді вас вітати у 17-му випуску новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. Четвертого жовтня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулося чергове засідання вченої ради, на якому були присутні, крім членів вченої ради, заступники навчально-наукових інститутів з виховної роботи, начальники курсів та представники ради курсантського та студентського самоврядування університету. На засіданні були розглянуті наступні питання: діяльність курсантського та студентського самоврядування в університеті, затвердження плану науково-дослідної роботи університету на 2018 рік, питання про висунення кандидатури молодого вченого на премію Львівської обласної державної адміністрації та Львівської обласної ради для працівників наукових установ та вищих навчальних закладів Львівської області. Проєкт рішення щодо кожного питання члени вченої ради доповнили важливими пунктами та прийняли його в цілому. Студент другого курсу навчально-наукового інституту психології та соціального захисту Роман Гунькало привітав свою альма-матер з величним ювілеєм. Чому ти вирішив зробити саме такий подарунок нашому навчальному закладу? Я навчався в училищі імені Йосипа Петровича Станька. Мене навчили там різьбити, і я це люблю. Найбільше різьба мені сподобалась єврівська. І тому я вирішив лишити свій слід в історії університету своєю роботою від своєї групи. Слухач 4-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки Петро Давиденко вкотре на високому рівні представив наш навчальний заклад, здобувши першість у ваговій категорії 90 кг. Ти здобув першість серед вищих МВС України. Які відчуття? І що потрібно робити для того, аби досягти таких результатів? Звичайно, виникає відчуття гордості за нашу університетську команду. Ну, а щоб досягнути такого результату, потрібно ставити перед собою мету, ну і, звичайно, на полярлі тренування. Наступного тижня наш університет святкує свій величний ювілей – 70 років. Тому нехай усмішка не сходить з ваших облич. Наразі це все. До нових зустрічей!